Квартет «Мьюзик Стар», вокальна студія «Домісолька», Бердянськ, керівник Вареник Наталя. Сиди вдома, ти до неї не ходи, і бійся грому, бійся темної води. Під шкірою прихована. Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її прив. Усміхнена, врятована. Тікати пізно, вже танцює на ножах. Прекрасна і спотворена. Квартет «Мьюзик Стар». 10, 10, 10 і 10. Спасибо. Найвищий бал. Дякуємо. Дуже оригінальний номер.